У ФОКу «Богатир» вечірнє тренування важкоатлетів. Тренера розповідають, які плани на сьогодні. Все починається з легкої розмінки. А ми з тренерами Юрієм Калинським та Геннадієм Зубцем згадуємо, як пройшов чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 та 17 років у Луцьку. Шість вихованців відділення важкої атлетики КДУ США Славутича взяли участь у чемпіонаті. Кузнєцова Софія, Карпець Вікторія, Прядко Максим, Зубець Вадим, Вірцан Арсеній до 15 років, Усков Юрій до 17 років. Найбільш вдало виступила Карпець Вікторія. Вона стала чемпіонкою України у ваговій категорії до 59 кг з результатом в сумі двоборства 125. Карпець Вікторія війшла до складу збірної команди Київської області для участі в дорослому чемпіонаті України, який планується провести з 22 по 27 травня у місті Луцьк. І про чемпіонку трохи докладніше. Для тренера це не було сюрпризом, тому що десь глибоко в душі я вірив, не мріяв, а вірив і знав, що вона готова. Але до цього ще потрібно було зробити декілька кроків. Тому до соревнування, останнє інтерв'ю, яке у нас було з вами, я й говорив, що до змагань не бажано казати щось. Сьогодні ми вже можемо сказати, що ми це зробили. Ми цей крок зробили, і чемпіонка України після довгого перериву у нас знову на важкій атлетиці є чемпіонка, чемпіон України. Це приємно. А ти вірила, що ти станеш чемпіонкою, чи ні? Ні, я не чекала, що я стану чемпіонкою. Чому? Не знаю. Плохо учив, плохо, да? Ні. Ні. Ти ж знала, який вест ти будеш підіймати? Ти ж знала? І ти ж його піднімала на тренуваннях? Нет, я установила рекорды, я не понимала, что это, нет. То есть у тебя будет сплошной рекорд? Не очень. Не очень? Нет. Ну, радовалась, когда стала чемпионом? Конечно. Конечно? Да. А тренер радовался? Конечно, да. Звісно. Я одразу скажу, что на цих змаганнях у нас было два завдання. Це зайняти якнайбільш високе місце в чемпіонаті. Це перше завдання було. А друге завдання – це виконання нормативу кандидата в майстри спорту. Вирішити ці два завдання було складно, тому що була боротьба в категорії. І потрібно було тактично розрахувати так, щоб становитися спочатку першим чемпіонкою, а потім вже рішати задачу виконання кандидата в майстри спорту. З першої задачі ми впоралися, ми обіграли спортсменку, йшли після неї, і підняли на 1 кілограм більше. І в ітогі ми зайняли перше, і у нас ще залишалася третя спроба. І ми одразу додали до рекордного результату. Віка в поштовсі зробила 69 кілограмів, і для виконання нормативу майстри спорту їй потрібно було 74. Ми це заявили, і одразу скажу, що Віка, власна вага Віки 59 кілограмів. 74 вона взяла впевнено на грудь, але трошки у дитини сіли батарейки, тому що боротьба, нервове напруження, фізична втома вже, і вона підходила другий поспіль раз до штанги, і вона не встигла відновитися, тому що ви знаєте, ви вже не перший раз на сцені, що час обмежений. Там дається 2 хвилини, Віка просто трошки відновилась. Я вважаю, що у нас ще буде одна спроба. Ось зараз ми в цю неділю їдемо на дорослий чемпіонат України. Да. Віка буде представляти збірну Київської області. І тут вже у нас задача не боротися за призове місце, тому що там її ваговій категорії виступає навіть чемпіонки Європи. Каміла Конотоп, яка в цьому чемпіонаті Європи, вона показала кращий результат сезону в світі. І там вона, Віка, їздить, як вчитися, дивитися і набиратися опиту. І от буде виступати вместе з такими звісними спортсменами. Ну, бажаємо тобі виповнити те, що бажає тренер. А ти хочеш стати взагалі мастером спорту або кандидатом в майстра спорту? І головне, щоб от медаль хорошо висіла? Ні, хочу стати кандидатом і мастером спорту. Хочеш? Так. Да.
Це подарок для тренера. Так? Да. Ну він же тобі то все вже давно казав, що ти способна, що в тебе є можливості стати. А ти як-то сумнівалась, так? Да? Зараз не сумніваєшся на чемпіонаті України? Все буде чітко? Так, да, все буде. Віка останній час більш впевнена стала. І хочу сказати, да. Впевнена виступає, більш впевнена, і всі підходи вона зробила практично вдало. Щоб стати чемпіоном України, потрібно пройти дуже великий шлях. Віка прийшла у 8 років. Я хочу, щоб почули мої вихованці, котрі думають, що дуже швидко можна досягнути результату. З 8 років, то 6 років, ця дитинка ходила 6 разів на тиждень. Представьте, який труд вложен. Поэтому вона практично жодного з тренування не пропустила без поважної причини. І оце результат її труда. Це в першу чергу її результат, її відношення в любу погоду, настрій і так далі. І ще я хочу сказати, що цей результат, це складова многих людей. Тобто много людей приклали зусилля для досягнення. Це її труд, я вже сказав, це робота тренера, це ми робота масажиста, котрий, якщо трапляється, він приходить, Сергій Пономаренко, Пономаренко Сергій, він завжди нас виручає. Це робота підказочки спортивного врача нашого Ладежева. Це робота по спортивному питанню, тому що ви розумієте, що силовий вид спорту залежить дуже сильно від питання. Це підказочки зі сторони Чернігів. У нас є хлопець, котрий професіонал своєї справи. І це робота ДСШ нашої, відділу молоді та спорту, работников цього закладу. Поэтому я хочу сказати всім велике дякую за те, що от це в нас вийшло. Дякую вам, дякую. Я сподіваюся, що збудеться те, про що ви мріяли. Ну, вона теж мріє, вона скритна така дівчинка. От, вона теж про це мріє і обов'язково стала мастером спорту в найближчий час. Ну, протягом року, так? Всі шанси для цього є. Залишається побажати Крапець Вікторії та її тренерам удачі на дорослому чемпіонаті України, що відбудеться у кінці травня у Луцьку.